Цікаві роботи можна створити за допомогою пензлика, фарби і художнього бачення світу. Саме такий художник прийшов сьогодні до нашої студії. Це В'ячеслав Апет, член Національної спілки художників України і художник-живописець ще. Тож, рада бачити вас у нашій студії. Принесли ви з собою дуже багато робіт, ну, не всі, звичайно, із тих, які у вас є, це, мабуть, кращі, чи це просто вам так захотілося сьогодні принести саме такі роботи? Ну, мені здалося, що для цієї студії саме ці роботи будуть гарно дивитись. Це правда, так і є. І серед цих робіт я хочу звернути особливу увагу, є автопортрет. Отут він біля вас, поблизу. І золотий ключик, який там зверху, не так його видно, він не на передньому плані. На передньому ви, а на задньому плані золотий ключик. Це що ви, двері відмикаєте чи як? Це ключик чарівний, він відчиняє все, не тільки двері. Як ви сказали, а може космос, може якусь спільноту, спілкування допомагає. Це ключик, який відчиняє все. Ага, отак от можна намалювати собі біля себе ключик, чи там ще щось, те, що вам буде допомагати, і воно буде працювати. Ну, якщо це намалює файний майстер, то він буде В'ячеслав допомагати. В'ячеслав Апет, якщо намалює, ну, якщо то він буде працювати обов'язково. То він запрацює. Так, з приводу техніки дуже цікава. Ну, от ця робота, наприклад, тут такий козак, неймовірний просто. І ми бачимо тут стільки тонких таких дуже маленьких штрихів. І техніка така, знаєте, ну, рідко зустрічається. Можна побачити лише у вас таку роботу. Чому саме таку техніку ви тут використали? І тут особлива увага на вусах, на оселедці, на бровах. От вирізняється він якраз серед усього такого затемненого простору. Якраз видно, що от тут є такий особливий аспект, акцент на тому козаку. Ну, по-перше, це козак, це мій родич, який мав прізвище Черниш. По-друге, ви підмітили точно, що тут багато нашарувань. Тому це я використовую для того, щоб більш обширно, більш глибоко воздействовать на зрителя. Це як оркестр. Музикальний інструмент, наприклад, скрипка звучить в одній тональності, якщо скрипок багато, зовсім по-другому це звучить. Якщо ще доповнительні інструменти використовуються в музикальному произведенні, то це гораздо глубже і гораздо обширніше воздействие на зрителя в даному випадку. Ну, це ж все одно є ідея якась, так? Є зміст цієї роботи, коли треба подивитися на козака і побачити, скільки в нього всього там є. В очах ми бачимо, що він дивиться так якось хитро, дуже хитро. В нього одне око трошки прижмурене, прищурене, а інше око дивиться так ясно вперед. Тобто видно, що цей козак щось там собі думає, міркує. От і ще й люльку встиг палити. Робота називається «Охоронець». Тому він має бути і хитрим, і щось собі думати, щоб зберігати своїх друзів, своїх... Ну, бачите, як ви виразно все це показали, що я не знала, як називається ця робота, але одразу зрозуміла, в чому тут річ. Тобто вона діє на глядача, і вона як привертає увагу глядача тим, що в ній є, своєю сутністю. І така робота, вона взагалі... повинна бути такою, знаєте, як дуже важливою, коли ми пишемо щось, то, мабуть, найголовніше – це те, як буде сприймати той глядач, який буде дивитися. Так? Саме так. Ну, те, що ви покажете, це одна справа, а якщо вас зрозуміє глядач, то це вдвічі краще. Тоді, значить, що художник і свою місію виконав, і вплинув на глядача особливо. Так, глядач, але глядач не має зрозуміти художника, живописця або іншого митця, який працює в якійсь манері чи техніці. Справа в тому, що глядач – це продовження картини, і тому кожен глядач бачить своє. Ви побачили щось хитре,
мабуть, це частина вашої сутності. Можливо, не знаю, не помічала за собою, але якщо ви сказали, то можливо. А дивіться, який місяць тонесенький там позаду. Чому він такий маленький, тонесенький? Це просто ви так захотіли написати? Ну, не круглий там, не якийсь інший ще. Ну, місяці бувають різні. Цей, саме цей місяць, з моєї точки зору, найбільш підходить для цього, для розкриття цього образу в даному випадку. Це як продовження диму при курінні люльки. Тому такий як продовження думок цього козака. У вас, знаєте, якийсь свій почерк є, особливий. Дуже добре, коли художник його знайшов, і все життя він дотримується лише його, тобто своє скрізь. Ви вчилися цьому довго, йшли до цього, можливо, чи це з самого початку так було? Ви особливий художник, у вас свій почерк, і тільки почали працювати, і вже здобули його? Мабуть, я почав працювати з дитячого садочку, і, може, свій почерк відразу з'явився якийсь чи ні, я не знаю, але я впродовж свого життя, впродовж свого навчання спілкувався з різними людьми, з колегами, з чудовими викладачами в нашому художньому тоді ще училищі, зараз художньо-театральний коледж. Вони мають відомі прізвища – це Чернета Григорій Олександрович і Антонюк Леонід Апанасович. Були вони, в нашій студії, вони теж, ми теж вони дуже знали, багато звичайно. Мені дали для зрозуміння всього, що має назву живопис. Живопис в широкому сенсі цього слова, а не тільки як техніка. Але я ще продовжую навчатись. Я, наприклад, з 15-го року опанував таку техніку, яка має назву «гаряча художня емаль». Тому я ще, ви забули сказати, але я ще і емальєр. Так, ну просто сьогодні немає цих робіт. Я думаю, що наступного разу ви зможете нас ще з ними познайомити, з задоволенням подивимось і поспілкуємось на цю тему теж. Я думаю, що там є про що говорити. А дуже тут... багато. Це окрему передачу можна робити. На можна, цю зробимо, звичайно. Хочеться ще тут показати інші роботи. Вони дуже гарні. І тут... Це гуаші, це... Так би мовити, графіка, але я до гуаші відношусь як до живопису, тому тут такі живописні елементи є, які я використовую в своїй творчості. Так, оце, дивіться, це виходить, що тут малесенький... Це хортиця в даному випадку. Парус, так? Так. Це парус малесенький, так? Хортиця, це ви туди поїхали і з натури намалювали. Чи це ваша уява? Я кілька разів приймав участь в пленерах, які проводились на цьому острові. Хортиця крізь віки мала, всі пленери мали назву. Тому тут таке співвідношення минулого і сьогодення в даному випадку. З натури, по думках, по відчуттях це робиться. У вас, знаєте, вирізняє, це як моє особисте таке враження, дуже така охайність і так ви багато не розпиляєте. У вас щось таке от особливо акцентоване завжди в роботах. Десь тут основне щось, там основне і все. Мабуть, це для того, щоб у глядача не було думок різних, які відволікали б його від того основного, що треба побачити і ще треба показати. Ну, це може відбуватися завдяки тому, що я дуже з повагою відношусь до мистецтва, умовно кажучи, японського. Може, саме тому там в деяких колекціях є мої роботи живописні. Але це мінімалізм, який є, до речі, і в емалі, наприклад, японський. Я намагаюся його втілювати в своїх роботах, в даному випадку в гуаші. І в гуаші, так? Да? От бачите, це дуже добре. Я теж помітила, бо мені теж подобається японська творчість. Там видно, що люди дуже лаконічні. От вони можуть написати декілька там і слів так само, чи там декілька якихось штрихів зробити. І вже все зрозуміло. Вже бачиш, що там
весь світ може бути описаний. І невеличкими такими от вкраплинками ми бачимо багато чого і можемо розповісти навіть про це. Тут дві оці такі, не знаю, чайки чи... Що, чи курочки, чи хто це? Дві пташки, такі пташки, чайки. Дві пташки, от вони сидять так дуже живописно. А позаду ми бачимо, що там є поля, дуже гарне небо. І теж таке, знаєте, дуже лаконічне. Буквально трошки прочерків, і вже все видно. Тобто... Тут, на жаль, нема сонця, але, наприклад, в мене є такі вірші російською мовою. Земля сожрала сонце на десерт, як апельсини зжирають обезьяну. От, і така ваш є. От так, от бачите, настільки тонко все це, швидко і дуже небагатослівно, але вся суть, весь сенс, він тут переданий повністю. І в цих роботах, і в ваших віршах. І ви бачите, як добре, що художник такий митець, він взагалі може бути таким самобутнім. Неосяжний. Майже. Так. Подивіться, скільки рожевого тут багато. Це такий, насправді ви побачили колір, чи вже додали свого? Ну, не просто свого я додаю, а додаю свій космос, який є всередині мене. Тому тут... Неймовірна робота. Частина моя, частина мене. Дуже мені теж дуже сподобалось. Як вона називається? Зі зворотнього боку можна подивитись. Так, «Місто Дніпро вечоріє». Ось так називається просто ця вечоріє. Робота. 18-й рік, це 2 роки тому. І десь, мабуть, біля Дніпра ви зробили це цю роботу. Це все хортицькі мотиви. Теж хортиця. Це все хортиця, яка вона взагалі як космос, неосяжний, чарівний. Фантастичний. Ой, навіть. Яке гарне дерево. Отут вже точно прослідковується японський стиль. Це японський дерево. Стиль, але тут з мотивами нашого міста вже, Дніпра. Тому... Дуже гарне дерево. Японія в нашому місті, це условно. І навіть ніколи не скажеш, що це звичайна гуаш. Подивіться, як звичайною гуашу можна зробити, створити таку роботу. Дуже гарне паспорту, такі спокійні, гарні кольори, які не відволікають увагу і в той же час підкреслюють усю роботу. І сірий, і такий пастельний, коричневий ви використовуєте, білий. І паспорту не дуже товсте, це якраз таке оформлення для того, щоб, наприклад, можна було, між нами кажучи, вивозити за кордон і на подарунки, наприклад. Так, ну, звичайно. Давайте далі ще подивимось. Тут є такі гарні роботи, я не можу їх не показати, хоча, як завжди, часу не так багато, але дуже хочеться це все, щоб ви побачили. Такий жовтий, гарний, такий пісочний колір, і він відбивається у воді і летить ось дуже з гарним розмахом крил, летить чайка, мабуть, так широко. Саме так, чайка дніпровська. Ну, дуже гарні, неймовірні роботи. Мені здається, що ви усе своє життя дивитесь на ті лінії гарні, які десь вас оточують, і намагаєтесь повторювати. А вам більше портрети до душі чи пейзажі? Мені до душі все. І портрети, і пейзажі, і натюрморти. Там, спілкуючись з якоюсь людиною, я щось бачу, якийсь космос, який присутній в цій людині. Тому це надихає і дає... Щось таке для роздумів, що потім втілюється в творчості. А що саме ви можете втілювати в творчості? Ну, що саме космічне? Що вас може вразити? Може, характер людини, я не знаю. Ну, що саме? Може, і характер, може, просто лінія, але я працюю з кольором, тому для мене важливо передати якісь почуття, які виникають через колір. Для мене слова не обов'язкові. Це коли я пишу, наприклад, вірші або якісь оповідання, тоді я працюю зі словом. А так, я працюю з кольором, з п'ятном, з лінією. А це важко описувати словами. Ось ще хочу показати, ну просто мене настільки вразили ваші роботи, ось ці тонесенькі лінії, це, мабуть, по-мокрому зроблена робота. По-сирому, так.
Бо не знаю, чи голкою, чи чим це можна було зробити, яким тонесеньким пензликом, щоб так розтеклася та фарба. Ось, і видно, що це вже така прохолодна пора року. Ось тут вода, дерева. Осінь майже зима. Осінь, і так воно все холодно на цій роботі, прям аж пробирає прохолодою. І в той же час видно, що там жовта десь травичка вже пожовкла, десь там зелень залишилася, декілька листочків. Ось якраз ті мотиви, які вже цього року скоро-скоро будуть. Можна буде теж побачити це все. Ну, кожен... щоб зробити такі тонкі якісь елементи в своїй роботі, треба мати тонку душу. Тонку душу – це правда. Бачите, я кажу, який же пензлик? Який пензлик, якщо душа тонка повинна бути так. У художника? Тільки а пензлик тоді... – це так, це продовження душі. І дивіться, от міський мотив, так, місто, наше звичайне місто, як його побачив художник? Просто в таких оранжевих, жовтих кольорах будинки і ось такі зігнуті дерева, дуже гарні лінії, і внизу ще впали листочки осені, дуже гарно все це ви передали, такі мотиви. Я з вами сперечатись не буду. Дуже гарно передав. Так, всі не мотиви. Треба сперечатися. І ще дві роботи я у нас є. З вами є. Згодний. І ще дві тут є такі роботи, які треба обов'язково нам зараз подивитися, бо як же ми можемо не побачити таку красу? Тут це річка, так? Це теж, мабуть... Дніпро, Дніпро, наш Дніпро. Сивий Дніпро. Це зима, весна. Там, трошки де... залишилося тут льоду, мабуть. Залишки льоду. Гарно. І ще одна робота, остання – це Дніпро теж. Ну, це осінь. Бачите, це осінь, це не остання робота, а це частина моїх робіт, які можна подивитись, навіть потрогати руками в майстерні. До вас прийти і подивитися. А ви всіх запрошуєте, так? Звичайно. Усіх бажаючих запрошуєте до себе в майстерню. Я відкрита людина, відкритий художник. До речі, як і ваш канал, здається. Звичайно. Ми відкриті для усього, для спілкування, в першу чергу. У мене майстерня відкрита для спілкування, для того, щоб глядачі могли побачити. На жаль, в нашому місті не так багато залишилось виставкових площин, там... для того, щоб можна було зробити якусь виставку або якусь акцію. Але є майстерні чудові. І в цих майстернях можна познайомитись не тільки зі мною, з іншими майстрами, з іншими художниками, з іншими живописцями або графіками. Я вам дуже дякую, пане В'ячеславе, що принесли з собою частинку душі, показали нам усім таку красу. Це дуже маленька частинка. Маленька, звичайно, тому... але все одно ми познайомились, ми побачили, що ви пишете, як ви працюєте, що вас надихає, подивилися, які у вас чудові портрети є. Ну, хочеться побачити більше, і я так сподіваюся, що ви нас познайомите з різними вашими творчими втіленнями у життя. От ви сказали, що ви займаєтесь ще багато чим. І ще пишете оповідання, і вірші, і може, подивимося ще різні. Багато чим творчим. Творчим, а як же? Все творче, творче у вас. Тому я вам бажаю великого успіху. Я так сподіваюся, що люди не просто так почули, що можна приходити до вас у майстерню, тому чекайте. Будуть до вас приходити люди, знайомитись, дивитись, і, звичайно ж, доторкнутися хочеться до цих робіт, подивитися. Ну, неймовірна енергетика з цих робіт йде. От і я сама, от коли зараз доторкнулася, я побачила цю всю красу. Я вам скажу, що це щось особливе. Особливе, і так само, як і ви, особлива людина, то і ви те особливе передаєте своїм роботам, а ми, глядачі, вже зможемо це все оцінити. Подобається. Оце найголовніше, що повинно бути. Якщо подобається все, значить художник виконав, зробив ту місію. І головне – отримати задоволення. Там не треба якось глибоко вдаватися в суть, в смисл. Треба дивитись, як японці, і вони дивляться на каміння і спілкуються з космосом. Такі роботи, на мій погляд, мають щось таке давати глядачу. Дуже дякую вам. Ну а що ж, ми зустрінемось вже за декілька хвилин з вами, з наступним гостем. Добре.